Зранку 31 травня на дворі гімназії номер 12 розпочинається свято останнього дзвоника. Третій рік заклад практикує особливий формат, як альтернативу традиційним лінійкам. Початок року – свято першокласників, а останній дзвоник – чествування випускників. Без чиновників, депутатів і зайвих очей. Отже, 31 травня 2018-го вітають учнів та учениць 11-х А і Б. А це близько 50 юнаків та дівчат. Підтримують випускників найрідніші – батьки, сестри з братами, дідусі та бабусі. Деякі не стримують сліз. Спершу я його привела в перший клас маленького разом з усіми учнями, а тепер ось випускаю в 11 клас. Як відчуваю гордість за неї, гордість, така велика гордість, що не можу я передати, весь час плачу. Переповняю все, тому що закінчує 11 клас. Внучка, и очень, конечно, волнительно, очень. Радостно. Мне радостно. И я, честно говоря, из палаток, знаете, с трепетом. Ну, как будто бы сами заканчиваем школу. Я хочу им пожелать успеха. И я хочу еще сказать обязательно, чтобы у них получилось в этой жизни уметь. Именно уметь. Ум – это корень слова, а уметь – это глагол. То есть с помощью ума достигать результатов. І вчитися всю життя, розвиватися іменно всю життя. Винуватці свята діляться своїми емоціями. Присутні суми, радість, бо ми закінчили школу, ми вільні. Є якісь спогади із минулого, про які сумно, але є усе попереду, теж радісно. Треба в першу чергу знайти гармонію з собою, зі світом, і з випускним. Якщо ти знайдеш гармонію з усім, що трапилось у школі, і завершишся на випускному, то тоді у тебе буде все підґрунтя, щоб йти далі. Я думав, буде гірше, але таке цікаве відчуття, дуже незвичне, особливо було цікаво, коли ми йшли по першому поверху, і там першокласники нам махали руками. Я не думав, що це так буде чутливо. Я розумію, що всі ці ночі, що я провів за столом, за кавою, намагаючись вивчити матеріал, це все не просто так, і це все не пішло кудись в повітрі. Сьогодні бажаю це свято сприйняти його з усією його красою, а далі йти за своїм шляхом і не відхилятися. На лінійці традиційно нагородили переможців і переможниць різних турів всеукраїнських учнівських олімпіад. Найбагатша 12-та на видатних математиків та інформатиків. А найбільше, звісно, гості свята чекали прощального вальсу. Подивитись на нього покликали вже усю школу. Виступ готували 4 місяці і до останнього тримали танець у секреті від дорослих. Для класної керівниці Світлани Лобань цей випускний клас – перший. 6 років, проведених з 11-м А-класом, каже вчителька, залишили чимало приємних вражень. Пані Світлана вдячна учням за все, чому вони її навчили. Я дуже їх люблю. Я сподіваюся, що це наш останній дзвоник, але не остання зустріч. Ми будемо поруч. Я дуже полюбила цих дітей і вдячна з долі за те, що вони були поруч зі мною. Я бажаю вам всім, щоб вам вистачило почуття гумору, самоіронії, любові до себе, любові до життя, любові до країни, любові до вчителів, вдячності взагалі цьому світові за те, що ви є. Щоб вам вистачило сил на те все щастя, яке вас чекає попереду. А я впевнена, що вас чекає велике щастя. Знайте, ми палені вогнями, шаленими вітрами нас воля несе. Вам на підмогу вирушаємо, дорогу ви любіть нас такими, як є. Попереду на випускників чекає решта тестів зовнішнього незалежного оцінювання. Тож удачі їм та наснаги. Thank you.
Георгій Марков, Олександр Височин. Новини 9 каналу.